замало просто змінити покоління. Важливо обрубати рабську поповину, аби молода людина, народжена в Україні, і яка зараз по приколу голосує за оце непонятне, що, чмо болотне, яке розвело всю країну абсолютно на фейкове відчуття зміни. Це, розумієте, це є афера століття в центрі Європи. І ми дали собі зробити це з собою, з своїми власними дітьми. Так от, неважливо, щоб молоді люди кудись там змінилися генераційно. Вони повинні відівчитися від своїх батьків бути совком. А зараз лідер цих рейтингів – це є новоявлений совок. Модерний, синьо-жовтий, усміхнений, в яскравих кросовочках, але совок за своєю суттю, так? От 28 років держави. Я маю досі переживати за те, чи можу я на своїй власній державі реалізувати українську мову. Я маю ще досі переживати, що є якісь там мільйони таких, от такого, я б сказав, такого, ну, індустріального ахметівського бидло-совка, яке буде по дзвінку іти голосувати просто по одному дзвінку в 2019 році. Чи я маю переживати за те, що я поїду трошки далі від моєї столиці і потрапляю в абсолютно рафінований рускомірний світ, де навіть офіціант не може до мене нормально поспілкуватися моєю власною мовою і не задовольнити всі мої культурні україномовні потреби? Я відносно заразності би не був такий оптиміст. Я би казав, що ми дуже багато програли. Ми є занадто лояльні, ми є занадто толерантні. Ми боїмося качати права в своїй власній державі. І того, на 2019 рік робимо підсумок. Умовно кажучи, вривається в політику хтось ніщо, абсолютно неіснуючий персонаж, який може набрати під 30% в центрі Європи, країні, яка воює. Далі ми можемо мати абсолютно всі основи для парламентського реваншу того, кого ми називаємо там такими недобитками партії регіонів. І це, за це проголосують ті міста, які 4 роки тому ціною крові українських громадян відвоювалися в Сєпарів. Остапе, і ми маємо, тобто я до чого, ми маємо такий порядок... Завершуємо, нема часу, так. Я пам'ятаю, ми маємо такий порядок денний, ключовий, станом на 2019 рік, що ми повинні зрозуміти, ми ще навіть нічого і не починали. Ми симулювали самих себе. А от тепер починається гра, коли олігархи банкують, а ми повинні в цьому розібратися або ні. Я на стороні розібратися і називати все своїми іменами. І думаю, що ваші якісні студії це вже без мене зроблять. Дякую. В моєму розумінні, взагалі, парламентські вибори, неважливо, чи вони будуть календарні, чи вони будуть передчасні, вони не мають абсолютно ніякого сенсу без зміни виборчого законодавства. Сама система виборча передбачає тільки важковаговиків на політичному полі. Це означає, що або туди зайдуть так звані антисистемні серфінгісти, які просто на миттєвій хвилі під необговорюваний фарш напхають там свої 20% в кращому випадку. І залишаться основні гравці, які будуть заправляти усім. Тому що без телевізора, без всього того, чим є класичний, досвідчений виборчий процес, на якому вони вже зуби з'їли всі. Тому я кажу, без зміни виборчих правил гри абсолютно вибори не мають жодного сенсу. Ми отримаємо абсолютно катастрофічний, реваншистський, жахливий, лицемірний парламент наступний. Я зараз на нулі. Зараз початок для мене. Все те, що було досі, це були найбільш стервозні, найбільш антагоністичні і найбільш нещадні до власного народу вибори, які обнулили ситуацію. І ми маємо таку доленосний момент з великим знаком запитання. Ера традиційних політиків, яким поза 120 кілограм, пачка, яка не влізається в телевізор, бізнеси дуже крупні, ручки в державному бюджеті і все інше, в піджаках, таких як мішках, закінчилась. Естетично ця ера вже закінчується.
Я не знаю напередодні, якої ери я зараз. Пане Остапе, а Трамп? Напевно, це є ера, як на мене, такого латентного малоросійства і прозріння тої притомної частини суспільства, до якої я завжди апелюю. Шановні друзі, під час цих виборів ви повинні були нарешті побачити свою країну ось так, на долонях, перед собою. От вона є такою. Поки ви бігаєте своїми традиціями, щедрівочками, колядочками, що добре, поки ми вправляємося в якійсь проукраїнській риториці, що також дуже добре. За цей час в цій країні росте, проростає і буйним цвітом зараз починає цвісти зовсім інше покоління. Ліберально-ватне, дуже скептичне стосовно традиційного українського первня, яке любиме слово галичан. І це є також повністю нова реальність. Я би хотів, щоб ми, власне, у ній побачили також своє майбутнє. Тому що для мене, я чому сказав на нулі, для мене все починається. Проукраїнська частина суспільства отримала догану і ляпас. Остап, але позитивніше. І тепер вперед. Позитивніше у вас емоції, ніж після першого туру. Ні, оце і є позитив. Оце і є позитив, що не друзі, а що було б ліпше, якби вам 5 років знов капала на мозги, казали, да ні, ви присипляйтеся, ви нічого не робіть, у нас все буде поступово. Мені здається, що зараз, коли є подразник, коли тебе макнули в таке прекрасне, чудове, свіженьке, нове лайно, значить той наш етерний спирт повинен подіяти на рецептори мозку, включаємо свої мозги, включаємо свою дієвість і починаємо розуміти, що з 22 квітня починається наша ера. Ми програли. Я це казав тоді, це кажу зараз, і кажу це не для якогось там сіяння песимізму чи зневіри. Просто ми по факту громадяни програли, плебейське населення виграло. Битву, тому що воно вирощувалося 28 років свідомо. І я кажу, кількісна їхня перевага, коли на авансцену історії, коли на поверхню, от на сам край сцени, де все твориться, виходить неусвідомлений громадянин, який не заземлений ні в цю землю, а який, в якого в голові просто холодильне мислення, і він мислить себе лише з точки зору наповненості холодильника, то я, власне, і цим це пояснюю. І тут питання, дійсно, треба апелювати до виборця Зеленського. Хтось робиться агресивно, хтось менше агресивно, але треба їм пояснити. Шановні, де ви всі? Це ваш президент. Я його не обирав. Так, це місто його не обирало. Ставте, будь ласка, вимоги перед своїм президентом. Якщо вони не можуть ставити, тому що вони є беззмістовні, вони є дуже часто трошки навіть розумово обмежені, бо не мають критичного мислення ні до себе, ні до свого політика. А це є ознакою розумовою, якісь певні відхилень. Тому що нормальна людина буде свого Наполеончика отак тримати, тому що якраз це шанс все робити. Тому, власне, я про це й кажу. Там багато доброго і багато злого. За добрим буде дивитися вся та зелена рать. Їм все буде подобатись. Будуть аплодисменти кожні 2 секунди. А оте, що буде під сукном, оце вже є дуже невдячна справа отої поки що меншості. І, власне, я звертаюся до неї не соромитися своєї меншості, а навпаки, оце усвідомлення своєї обраності, своєї місійності просто конвертувати в дію. Інакше ми будемо мати просто ситуацію, коли умовно кажучи, узурпація буде під аплодисменти. А я тут можу здати такий не те, що секрет, а при розмові з якими тими навіть керівниками від зелених, я ж ними теж контактую. Я їм говорю прості речі. Робіть все те прекрасне, що цей бідний, нещасний народ давно чекає. В переліку того прекрасного є сьогодні все те, що вони роблять. Справді. Тому що і по недоторканності там є питання, але воно дійсно треба знімати. Всі ті речі є, але, будь ласка, не лізьте туди, де ви цього не відчуваєте, що не є вашим. А це туди, це є українські базові цінності, які становлять каркас для української ідентичності. Якщо вони будуть мудрі, не полізуть. Але ж вони, паскуди, жаби залетні, лізуть. Бджоли теж не знають, що вони носять мед для пасічника. Вони свого пасічника не знають. Ви думаєте, ви бджоли, ви думаєте, ви будете зараз працювати. Є пасічник, для якого ви не знаючи прізвища, а я вам підкажу, на ко починається. Другий пасічник, який стоїть за тим. І можемо продовжувати.
Ви носите мед, ви працюєте, ви робите якісь соти, які належать не вам, а тим буде користуватися хтось. Остап, я хочу підтримати. Поки що мед не носять, жужжать. Ну так, поки що жужжать просто. Я хочу підтримати тезу пана Юрія Шухевича не з поваги до його віку, а з поваги до того, що він говорить. Я теж вважаю, що в нас іде повзучий демонтаж державності. І Зеленський, як абсолютний такий дистильований, концентрований малорос по своєму типажу, прекрасно лягає в цю концепцію. І все полягає не в тому, що їм потрібна, я маю на увазі Росії, нашому ворогу, Україна як така. Їм не обов'язково захоплювати країну як таку. Їм достатньо, щоб країна, навіть будучи незалежною формально, просто була частиною отого великого концепту руського міра. І тому їм потрібен істеблішмент в Україні, який буде російськомовним, який буде відстоювати права російськомовної тепер уже більшини, я вже не знаю, як це сказати, який буде робити відкат по декомунізації, який буде робити наступ на всі ті гуманітарні цінності, які, власне, пан Синютка озвучив і отець Бойко. На мову, на культуру, на те, що становить, ну, каркас людини. Тому що населення каркаса немає. Населення орієнтується на холодильник, як я колись написав в своїй статті. Населення радо погодиться навіть на те, щоб цей холодильник стояв в руському мірі і в рубльовій зоні, лиш би той холодильник був. І оце, знаєте, ваші цінності, ваші мови, ваші герої, як вони нам постійно говорять, вони кажуть, тож нам, ну, якби на бутерброд собі не намастиш. Закон – це і є фактор примусу. Те, що ви хочете просто тихо прикинутися шлангом зеленим, який скаже, будь ласка, є закон, але він не працює, будь ласка, ми хочемо, перепрошую, а я вам хочу сказати так. Закон – це не є хотєлочка. Хотіти треба в сауні, коли ви собі там щось, чим ви займаєтесь. Закон – це є фактор, який є обов'язковим. Якщо в цій країні існує концепт єдиної державної мови, це означає, що кожна людина від Сяну до Дону, наголошую, зобов'язана в публічному просторі послуговуватися державною мовою. Які тут можуть бути ще батоги? А те, що ви представляєте команду абсолютних неуків, які прожили в Україні 30 років, і які досі не удосужилися вільно володіти мовою, яку вони і так чують, і дитину вчиш з нуля англійської мови. Що, ми в Англії живемо? З нуля дитина може говорити. Ті ідіоти живуть 30 років, не можуть слово українською сказати. І їм треба, що значить, батіг, їм треба пряники. Вам не треба ні батога, ні пряники. Вам треба просто громадянське чуття в собі прокинути, що цю країну неможливо любити без її мови. І ви це сприйміть за аксіому. І не бавтеся, оце ви знаєте, хі-хі-ха-ха. Я зараз з ретроспективи дивлюся, те саме вони, оці нащадки кагебістів і окупантів 20-го століття, зробили в 91-му році. Вони Україну прив'язали до бідності. Вони всій країні сказали, що для вас незалежна Україна – це є розруха, це є порослі бур'янами поля, це є забиті фанерами розкрадені там заводи і так далі. Вони підмінили поняття, вони свою власну незалежність прирівняли до того, що так, ти будеш незалежним, але ти будеш лише незалежним як бідняк. І твоя гордо розправлена там спина буде спиною бідної людини, а не заможної. Вони зробили це тоді. І вони зараз, це вже їхні внуки, вони трошки позеленіли, дідчинилізувалися, вивчили, можливо, там дві мови. Але вони роблять ту саму підміну понять. Вони мою країну прирівнюють до того, що можна там оцифрувати в пенсію і так далі. Це абсолютно є несправедливо. Для мене вся історія про услиште Донбас – це є історія ліній. Це є ліниві люди, які не хочуть змінюватися. А я їх прошу, нехай це буде для них образливо. Будь ласка, докладіть зусилля для того, щоб приповзти до цієї країни. Тому що вона пішла вже далеко. І вона дуже багато заплатила за те, щоб слово українське не просто було прикметником, а воно вже було кровним словом. І до цього треба прийти свідомо. А що я чую від Донбасу? Я від Донбасу чую, останнє скажу, я чую ультимативну позицію. Просто нас не рухайте. Дозвольте нам далі сидіти в тому 20-му сторіччі, в цьому проросійському, цьому совковому, совдепівському лайні і просто його нюхати, тому що вона нам полюбилася, тому що вона нам вже рідне, і ми вже на свіже повітря не реагуємо. А я кажу, ні,
ультиматуми тут будуть ставити ті, хто за цю країну все ж таки трошки щось послав. Технологія новітня Кремля. Вона складається в три слова. І ці три слова я чую тепер. Це масовано нав'язується в Україні. Три слова звучать так. Мирні жителі Донбасу. Вони нам постійно підсувають технологію, і зараз буде це на українському телебаченні. Ви побачите зараз це на всіх медіахолдингах, які навіть Медведчуку, на всіх проросійських ресурсах. Ви будете бачити в студіях на простих жіночок, які своїми сльозами, дуже щирими, а я по-людськи кожному співчуваю, в чий дім не зайшла війна, перекриють сльози наших українських вдів. І вони будуть брати на жалість через те, що в нас громадянська війна, що це треба прикращати, що скільки можна це терпіти. І це буде дуже сильний це буде дуже сильна емоційна зброя, яка вже працює. І за такою логікою, я просто хочу це сказати, ну, я це скажу і пізніше піде далі слово. Основна мета цієї такої цілої пропагандистської такої парадигми, в яку нас заводять, дуже проста. Аби українських патріотів, таких як Червень, таких як Сергій, багатьох. Тільки вони? Відчували, багатьох, так, які серйозно дивляться на це все і мають пережити. Аби в них було відчуття провини. Вони хочуть нам нав'язати мир під виглядом не сепаратиста, якийсь постійно ненавидів українське, а під виглядом такої жіночки заплаканої, яка теж пережила людське горе. Вони зайшли в дуже серйозну емоційну маніпуляцію, і це зараз буде повсюди. Я хочу мати клаптик на планеті Земля, де я точно буду знати. Ніхто не полізе в мою мову, тому що її і так 300 років розстрілювали. Що ніхто не полізе в мою пам'ять, тому що її і так забороняли. Ми ж теж тут були під совком. Ми що, не зазнали більшовицьких репресій? Та може нас тут похлєще щемили, ніж той Юго-Восток, який сидів собі тихенько? Та чому ми могли це зберегти? Чому ми могли в собі це навіть потайки? Нехай ціною лицемірства, бо вдавали, знаєте, тут грали варіата, що ми червоні, а тут, знаєте, такі бандерівці в душі. Нехай такими обманними шляхами. Ну, щось собі той стержень український зберегли. Ну, чому до них не може це дойти? Що вони теж повинні почати це робити? Ну, країна, що в нас одна, ну, скільки ж можна доносити щось своє, вміти проситися, обніматися, просити нас полюбити?